доходи міста, вони не робляться на торгівлі. Це, я думаю, що об'єктивно, так? Бо всі розуміють, що торгівля – це тільки додаток до виробництва. І всі, весь дохід держави і міста в тому числі, він не може працювати з торгівлі. А те, що ви кажете, можливість маніпулювання законодавством по єдиному податку – це тільки в торгівлі. На виробництві не можна роздробити виробництво на кілька приватних підприємців, які по 10 людей будуть тримати, виробляти якусь продукцію. Такого немає. Ну просто немає. Кого бити не може. Сфера обслуговування є. Тому, я ж кажу, сфера обслуговування і торгівлі, але не виробництво. Будь-що ґрунтується на виробництві, якого в нашому місті немає. Просто немає, воно знищено, бо немає об'єктивних інвестиційних надбань в нашому місті. Воно не привабливе для інвестора. Тут питання стратегічне. Чи ми місто, в якому комфортно жити пенсіонерам? Це одне питання. Чи ми промислове місто? Чи ми місто туристичне? Ну, це потрібно зі стратегією вирішити, а далі вже працювати в цьому напрямку. І хотів би відповісти на питання Ігоря Грищенка щодо те, що він В'ячеслав Вікторович адресував. Моя думка. Місто виконує всі нормативи щодо... Тобто питання може бути двояке. Перше, населений пункт може не виконувати визначені нормативи щодо кількості учнів у школі, щодо кількості клієнтів медичного закладу. І тоді за свій рахунок потрібно додавати свої кошти, бо у державі всі повинні отримувати фінансування на одного клієнта. Тобто, так? Якщо дітей в школі на одного вчителя 3 людини, то відповідно це невиконання нормативу. І це вже питання до тієї місцевої влади, яка не може забезпечити виконання нормативу. У нас виконання нормативів все є повністю, і тут немає ніяких... Нагадаю, просто піднімалося питання про закриття 4-ї лікарні в нашому місті. Сьогодні це питання не стоїть і норматив виконується. Інше питання в тому, що навіть ці встановлені нормативи державою не виконуються. Тобто місто об'єктивно робить все можливе, організаційно, але держава, ну, прямо кажучи, краде у нашого міста гроші. І тепер до бюджету. Коли ми розмовляємо про результати і аналізуємо, потрібно виносити якісь висновки. Я хочу повернутися до своїх слів, які були мною сказані в прямому ефірі нашого комунального телебачення восени 2008 року, коли почався той самий та сама криза, почалася. І спілкуючись з підприємцями, вони мені казали, що криза насправді не так погано, як може бути. Криза – це оновлення. Криза – це нові методи роботи, нові креативний підхід. В тому числі і в місцевому самоврядуванні, в управлінні містами. Той, хто виявить більш цікавий підхід до реалізації задач, бо насправді умови всіх однакові. Криза у всій державі, законодавство у нас унітарне, слава Богу, держава, все теж однакове. Там якісь суб'єктивні причини взаємовідносин з керівництвом, ну це, звичайно, впливає, але не так. І якщо місто могло би собі на той час, коли криза тільки починалася, забезпечити більш привабливі умови для виробництва, для інвестицій, ми би були виграші. Можемо сказати, що 4 роки пройшло, і ми... Якщо у нас була можливість, то ми нею не скористалися. Скоріше навпаки. Ми її дуже погано використали. В чому причини? В'ячеслав Вікторович фінансист, він на цифрах все розповів. Я хочу підійти з точки зору аналізу менеджменту, який він вироблявся, чому ми в такому стані, в якому В'ячеслав Вікторович розповів. Ну, по-перше, про це... От я друге скликання депутатів, весь час про це кажу. У нас містом керують пенсіонери. Пенсіонер не може апріорі думати про майбутнє. Він думає про сьогодення, про завтрашній день максимум. Сидіти в своїй посаді, отримати свої 10 тисяч гривень на місяць і забути, що буде для майбутнє. Підтвердженням об'єктивним цьому є, що у нас була програма підтримки молодих сімей. І це була єдина програма, яка не фінансувалася в нашому місті. Єдина, підкреслюю, зовсім. Тобто все, що завгодно, тільки не молодь.
І це є показником, бо той, хто кому за 50, за 60, він не може думати про тих, кому 20. Ну це ж зрозуміло, вони просто по різні полюси. Звичайно, це результат об'єктивний, бо якщо пенсіонери ходять на вибори, то відповідно є така влада, яку вони обирають. Якщо молодь не ходить на вибори, вони ніколи свою владу не отримують. Це знову ж таки до політики. Далі. Організаційне питання. Так би мовити, ми всі забуваємо про кількість. Уряд весь час нам нагадує про необхідність скорочувати, ну це та яка популістична, так би гасла, скорочувати кількість чиновників. Так я вам хочу зазначити, що незалежно від того, там президент України Віктор Федорович Янукович зобов'язав всіх на 30% скоротитися, за цей рік міська рада стала більшою в чиновницькому складі. Це є об'єктивним фактором. А ми питаємо, куди гроші йдуть? На утримання апарату, неефективного, абсолютно згоди. Йдуть гроші саме туди. Що ще хотів би сказати? Потрібно розуміти, хто буде відповідати за те, що є. Хто буде відповідати перед вчителем, який сьогодні не отримує заробітну плату, або перед санітаркою. Повинні бути персональна відповідальність. І депутати – це одне, є ще відповідальні особи виконавчих органів, і тут повинні ставитися питання про відповідальність конкретно дисциплінарну, яка може бути виявлена у відстороненні людини від виконання своїх посадових обов'язків. Крапка. Коли приймався бюджет на цей рік, було зразу сказано, що недостатньо на заробітну плату 2,5 місяці, недостає коштів бюджетних. Це всі розуміли. Чомусь бюджет був прийнятий. Я хочу сказати, я єдиний з присутніх у залі сесійному не голосував за той бюджет. Питання в іншому, чому всі інші голосували? Знову ж таки, на авось. Аргумент був такий, весь час нам держава допомагала і в цей раз теж допоможе. Об'єктивно було зрозуміло, що на жовтень заплановані вибори. Всі будуть намагатися до виборів, це і опозиції, я думаю, і владі було зрозуміло, витягти як можна більше соціальних ініціатив. У те саме покращення, про яке всі кажуть, якого насправді немає, це як сир у відомому об'єкті, так? Але всі ж це розуміли. Всі розуміли, що немає у нас, що держава насправді заходить в такий круговоріт займів, що МВФ і Європа відмовляються надавати нам ці кредитні ресурси, бо держава стає авторитарною, що тут переслідують політичних в'язнів, і Європа цього не підтримує. Китай теж не зацікавлений в Україні, бо він зацікавлений в стабільності. До речі, співпраця з Китаєм є проявом того, що в нас стабільності насправді ніякої немає. Китайці вкладають в Білорусь, там стабільність є. Це об'єктивно. Росія. У Росії теж є певні вимоги. Тобто фінансових ресурсів немає. І у державі зрозуміло було ще тоді, на початку року, що дуже вкрай обмежені можливості виконання цього бюджету. Тим більше з дефіцитом. Тому відповідальність повинна мати персональна, бути персональна. Якщо це, ну, знову ж таки, про житлово-комунальне господарство. Я весь час, коли програму реформування ми приймали, я питався, хто буде нести персональну відповідальність. Було сказано начальник управління житлово-комунального господарства Кривенко і депутат міської ради Шкурат. Ці дві людини взяли на себе прямо відповідальність за цю програму. Хотілося б знати, хто буде нести відповідальність за бюджет. Чи буде нести це Олександр Володимирович Соколов, як міський голова, який його подає, в принципі, який є головою виконавчого комітету, який попередньо затверджує цей бюджет і подає його на розгляд міської ради. Чи буде це заступник міського голови з фінансів? Бо якщо не буде висновків, кожен раз про це кажу, це ну, елементарні теоретичні питання менеджменту. Якщо людина не буде відчувати свою відповідальність за свої помилки, вона і надалі буде їх робити. Ми повинні винести передусім результат того, що зробити аналіз своїх помилок і далі їх не допускати.
Бо далі все буде, дивіться, просто розмови, розмови, розмови. Кожен раз дефіцит бюджету, кожен раз держава допомогла, і ще щодо держави. Цього року, щоб ми всі розуміли, бюджет складається, це теж прості істини, загального кошика і кошика розвитку. Розвиток – це наше з вами, громади міста. Це те, що громада має у своїй власності. Вона повинна вкладати і розвиватися. Це гроші за продаж нашого комунального майна, кожного з тут присутніх і тих, хто тут не присутній, мешканець міста, нашої землі. І, звичайно, ми повинні ці кошти ефективно використовувати, а не проїдати. На сьогоднішній день позиція держави в тому, щоб ми ці кошти, все своє майно продали і проїли, тобто виплатили на заробітну плату. Тобто держава просто краде наше майно. І ми повинні цьому зрозуміти, цьому віддавати чітку оцінку, що Азаров і Азаровщина, вона продовжувалась і буде продовжуватись. У міста будуть забирати все, випивати всі соки. Для того, щоб хтось купував собі там люстри по 20 тисяч доларів або стільці по 10 тисяч євро в метро. Саме в цьому є надзвичайна проблема. Це загальна криза, загальнодержавна. Але в місті ми повинні робити висновки, в тому числі кадрові. Це моя впевненість абсолютно. Бо якщо не буде цього, ну немає перспективи. І звертаючись до Вячеслава Вікторовича, хотів би все-таки, щоб якщо Батьківщина в опозиції, то потрібно ж і за бюджет не голосувати. Навіщо розділяти з владою відповідальність за той бюджет? Ну, я цього не можу зрозуміти. Якщо влада вся знаходиться у партії регіонів, комуністів і тих людей, які там їх підтримують, то, на мій погляд, і вони повинні, повинні відповідати за це. Ну, це як прохання, можливо. Зрозуміло, якщо буде можливість, я вам дадуть, ну, я б відповів би теж. Бо нас, коли кажуть, я ще раз хочу закінчити, є ще така маніпуляція, кажуть, що поганий бюджет – це краще, ніж без бюджету. Я хочу всіх заспокоїти, це неправда. Якщо говорити про 13-й рік, бюджет на 13-й рік, то він буде гірший, ніж 12-й. Таким чином, краще жити по 12-му, бо без бюджету теж можна жити. Краще жити по 12-му. І прийняття 13-го бюджету на 13-й рік, воно погіршить стан в нашому місті. Це теж об'єктивно. Більше того, якщо бюджет не прийнятий, то фінансуються всі видатки, крім розвитку. Тобто гроші, насправді, ніхто не зможе у нас забрати. Ті гроші, які і так забирають у нас центральні органи влади для виконання там своїх якихось забаганок. Тобто без бюджету, насправді, жити можна, і жити можна краще, ніж з бюджетом. Если бюджет не будет принят, то будут сделаны гносеологические выводы, которые приведут к... Это уже политическая складова. Сгоден. Акелы, да? Гносеологические выводы. Это уже политическая складова. Глубоко. Есть запитання? Глубокомысленно. Я мислю. Ви сказали, що міська рада збільшила чисельність. А які у вас є дані? Наскільки? На три людини. На три людини, так. На три людини. Де? Куди? В який відділ? Ну ви ж працюєте в міській раді. Ось я і хочу зрозуміти. Ні, на три людини та на сесії прийняли. Загальна чисельність міської ради в цьому році збільшилась на три особи. Не зменшилась на 30%, як цього вимагає президент України. І почесний голова партії регіонів. А збільшилась на три людини. Ну ви не можете відповісти. Скільки штатних одиниць? Людини ми не знаємо. Міська рада, я просто розповім. Міська рада приймає загальну чисельність апарату міської ради. А далі все в руках міського голови. І звичайно, я знаю куди, але можливо там були перерозподіли, і це вже не відповідає дійсності, бо міська рада не приймає конкретних рішень. Юрій. Ви кажете про необхідність молодих кадрів. Ну, вже експеримент був в міській раді, молодий кадр введено до вхідного складу. Як ви оцінюєте працю цього молодого кадру? Я оцінюю роботу, я думаю, що ви мали на увазі Віктора Едуардовича Бистрова, позитивно. А зама Наталі Романова, вона ще раніше була? Наталя Романова у нас не була зама. Ганна. Я не можу оцінювати, не маючи звіту. Знаєте, якщо я проти того, щоб ми заочно оцінювали чиюсь діяльність, не відчувши відповіді на наше питання. Тобто я не кажу, що ми повинні приймати якісь зараз
конкретно кадрові рішення. Я кажу, що ми повинні робити висновки. Якщо у нас не виконується бюджет, навіть не юридично бюджет не виконується, не виплачується заробітна плата медичним працівникам і педагогічним працівникам. З цього за це повинен хтось відповісти. І з точки зору політичної відповідальності, бо людям потрібно дати відповідь, хто винний, і з точки зору менеджменту міського управління. Бо якщо не буде людина нести відповідальність, то це буде продовжуватися. Я готовий, в тому числі, до речі, за бюджетників Анна Романова не відповідає. За куратором питань бюджетної сфери, якщо так, так є Олександр Шеремет. Це ж питання фінанси. Я думаю, що звіт заступника міського голови з фінансів ми повинні почути.